Це моя дружина кохана Олеся. Це моя донька, також Олеся. Старший син Богдан і молодший син Назар. Павло Реколенко на прізвисько Вепер знайомить житомирян зі своєю родиною. Чоловік розповів, вийшовши на пенсію, зрозумів, що хоче бути козаком. Виникла якась внутрішня потреба спочатку ідентифікувати себе, хто є в цій країні, хто є на цій землі. Але вже потім, побачивши мене в образі, вже з чубом, підійшли козаки, кажуть, а ти чий козач, а що? А я ж не знаю толком нічого про це. Вони мене взяли в оборот і вже 8-й рік я з цього фонтану, скажу, емоцій, вражень, щирості, я не можу вийти. І тому моя родина, побувавши, побачивши це задоволенням мене підтримує в цьому. Усі члени сім'ї володіють елементами бойового мистецтва – вправлятися із саблею та батогом. Ну, це і є козацький герц, тому що герц – це такий показовий виступ перед супротивником, де козаки хизувалися, дражнили супротивника і показували, які вони вправні, які вони майстерні. Олеся Реколенко називає себе берегиною сім'ї та козацтва. В нас взагалі якось так сталося, що в родині козацькі звичаї були спочатку утворення нашої родини. Тому що у козаків поперед хати стоять діти, і весь свій побут вони підлаштовують під потреби дітей. В нас таке було. А другий устав у козаків, що жінка – це берегиня, богиня, і до неї величезна повага, що, в принципі, практикувалась і в нашій родині. 16-річну доньку Реколенків теж звати Олеся. Козацтво – це вже не заняття, не хобі, це спосіб життя справді. Займаюсь я вже 8-й рік пішов. Колись я була вихованкою пана Вепра, а зараз я вже інструктор, яка не тільки навчає дітей в своєму селищі, мене запрошують інструктором по всій Україні до таборів там, наприклад. Брати Реколенки Богдан і Назар кажуть, не вважають один одного суперниками, хоч інколи б'ються. Окрім зброї, хлопці люблять подорожувати по всій Україні. Мені подобається і подорожувати, і вправлятися шаблею і батогом. Ну, повтори, будь ласка. Раз. Звідси удар. Раз. По-перше, я в захваті. По-друге, я взагалі ніколи в житті такого не бачила. По-третє, це дружність, це сім'я. Сім'я одне ціле. І від меншого сина до старшого отамана, і дружина, і дочка. Ну, я в захваті, в мене переповнюють емоції, я не знаю, як це правильно назвати, але козацтво – це супер. Дар'я Самаріна, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.